Міські владці можуть лишитися без комунального ЗМІ. У мерії зареєстрували проєкт рішення про ліквідацію муніципального інформаційного агентства «Черкаси». Відповідну пропозицію подав вільнодемократівець Володимир Гриценко. Пояснює, витратами. Мовляв, МІА «Черкаси» утримують із міського бюджету. Цьогоріч владці запланували майже 1 мільйон гривень, із яких уже виплатили 650 із лишком тисяч. Чинний директор інформагентства Інна Дудоладова коментувати проект рішення відмовилася. Однак у своєму фейсбуці зазначила, цитую, «Нехай вирішують депутати, зрештою це їхню роботу висвітлює комунальне підприємство». Додам, сам проект міські обранці мають розглянути на прийдешньому пленарному засіданні.